Пане Михайло, є інформація про те, що Батьківщина активізувала свій політичний актив і в областях, і в Києві. Що ви очікуєте від цієї акції в неділю? Тобто, які мають бути далі кроки? Що буде відбуватися? Чи прийде багато людей? Які очікування? Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім, хто дивиться і чує нас. Насправді, мені вдалося тільки почути пана Миколу, я погоджуюся з ним, з його оцінкою ситуації і чому саме. Я хочу дати коротку відповідь, чому три фракції об'єдналися, тому що ми справді переживаємо, і є таке внутрішня тривога до тих подій, які можуть відбутися вже найближчим часом в тій поїздці президента. По-перше, це відсутність інформації навіть у депутатів Верховної Ради. Ніхто, а насамперед влада, не інформує депутатів Верховної Ради, насамперед опозиції, трьох наших фракцій, з яким багажем, з чим їде взагалі українська делегація. Ми, як фракція, голосували за Пристайка як міністра закордонних справ. Мали високі очікування, але те, що він зробив з так званою формулою Штайнмайєра, і деякі його політичні заяви, вони взагалі нас шокували. Заява уже тепер на зустрічі з НАТО говорить про те, що Пристайко нарешті заговорив, і це його позитивні меседжі. Але що буде далі? Ми справді маємо таку неприємну інформацію, що може наша делегація, зокрема Зеленський, перейти так звані червоні лінії, і ми були змушені з трибуни Верховної Ради їх оголосити. Ми очікуємо, що ми не справимося самі без активної участі громадянського суспільства. Ми дякуємо за те, що громадські організації, політичні сили, які навіть не є парламентськими, заявили свою чітку позицію, що спільними зусиллями ми не дамо владі знівелювати ті всі досягнення, які були за ці роки після Майдану і роки під час російсько-української війни. Ми проти того, що влада сьогодні робить. Я вже не кажу в соціальній сфері, про це було сказано, про тарифи. Сьогодні влада не вважає радитись з народом, що робити з ФОПами, ті закони, які вони прийняли. І сьогодні, до речі, є приємна новина, що нарешті прийнято законопроект. Я був головою робочої групи, і тим хлопцям, які були в полоні, це 19 наших моряків і шестеро льотчиків, літак Ан-24, який був обстріляно, їм прийнято закон щодо учасника бойових дій. І це наша перемога європейської солідарності, бо це авторами були Сенсадзе, наш колега Синютка і ще ряд народних депутатів. Нас підтримав Голос, і нам вдалося і перед засіданням Верховної Ради переконати залу, крім оцих, що справа від так званої ОПЗЖ, вони не голосували, всі інші проголосували, що ці хлопці, вони достойні бути учасниками бойових дій. А все решту по нормандському форматі, на жаль, ми не бачимо, з чим їде українська делегація. По контракту на газ немає позиції, і ми бачимо, хто нею займається, так званий прем'єр-міністр, який не є на проукраїнських позиціях. Ми бачимо, як займається міністр енергетики, який взагалі далека людина в професійному плані. І таке враження, що в нас сьогодні в Україні справді правлять ті люди, які представляють зовнішнє управління, так звані соросята. Ми бачили вчора слухання по землі в парламенті, де знівельовано все. Прем'єр не прийшов, прийшов так званий Милованов, вже міністр всього міністерства, економіки, сільського господарства. Зараз йому дають вже центр зайнятості. І так публічно, принизливо звертався до фермерів. Прийшов якийсь хлопчина, який представляв президента України і говорив про тему землі три речі, що він був в 99-му році школярем, в 2009-му році навчався і сказав, що вся історія України у земельному питанні починається з них. Пане Михайло, я перепрошую, я от хочу одне уточнення. Насправді ж, коли обирали уряд, про який ви зараз доволі критично висловлюєтеся, так, Батьківщина не була настільки от агресивно проти налаштована. Що змінилося за ці місяці? Чому змінилася ваша думка вашої політичної сили?
Ну, по-перше, ми за цей уряд не голосували. Бо нам дали кота в мішку навіть за 15 хвилин до голосування, ми тільки побачили прізвище. І справді, ми спочатку, коли був новообраний президент, Верховна Рада, ми демонстрували бажання допомогти президенту розбудовувати Україну. Але коли ми побачили, що вони її не будують, а руйнують, ми чітко назвали, по-перше, червоні лінії для себе, як для політичної сили, і ми чітко сказали, що ми ті речі, які йдуть на шкоду українському народу, голосувати не будемо. І ми в цьому плані є послідовними. І вибачте мені, оце 100 днів, вибачте, турбознищення України, яке скоро буде 100 днів так званої цієї навіть не зеленої хвилі, а невідомо як її назвеш, це, вибачте, повністю розворот від Заходу і тих цінностей у бік Росії. Ми бачимо, що нам розказують про якісь продовження, вибачте, вже не на українських позиціях, домовляння про газ. Взагалі це не зрозуміло. Ми бачимо про так звану поправку Геруса, яка дозволила купляти в Росії електроенергію, коли своєї вже нема куди діти. А ми питаємо, що зменшилась, знизилась ціна на електроенергію для населення? Ні. І кажуть, і будуть купляти в Білорусі, а це ж та сама російська електроенергія. Тобто починається вже відкрита торгівля. І коли ми почали ці всі речі говорити, нам почали закривати рота. Ми чітко припинили будь-яку співпрацю з ними і будемо стояти на тій позиції, що і Європейська солідарність, ми дякуємо їм, ми дякуємо нашим колегам з «Голосу», бо більшість речей нас зараз об'єднала. Об'єднала біда і тривога перед майбутнє чи за майбутнє України. І ми зараз запрошуємо всіх людей стати на захист української землі. Бо земля – це не тільки територія. Вони просто тупо хочуть її продати, продати за безцінь і позбавити український народ останнього. Вчорашнє слухання, ще раз повернусь, декілька слів, продемонстрували, що щоб ми не говорили, вони просто тупо роблять своє. Три законопроекти – передбачають тільки одне. Ну, вони кажуть, не буде 220 тисяч в одні руки, буде до 100 тисяч. І ніяких нема запобіжників. Сьогодні зібралася Національна Рада або штаб порятунку української землі. І ми дякуємо нашим колегам Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми дякуємо націоналістам. Ми дякуємо представникам аграрного товариства, які прийшли і почали висловлювати нарешті єдність в тому питанні, що ми не маємо права уступити. Вони, до речі, сьогодні проголосували, що наступний четвер буде позачергове засідання Верховної Ради, будуть розглядати, за нашу інформацію, тему землі і відкриття ринку азартних ігор. Українське суспільство брехали, дурили, казали, ми тільки відкриємо 5-зіркових готелів. Тепер ні. Тепер хочуть повернути одноруку бандитів чуть не в кожне кафе. І вони хочуть до Нового року це протягнути, а потім, щоб за січень всі заспокоїли. Дякуємо, пане Михайло. Багато, справді, ви важливих тем підняли, і деякі з них, справді, тягнуть на цілі програми, тому будемо до них вертатися.